Зараз ми маємо реальний шанс довершити цю війну нашою перемогою. Ми маємо реальний шанс розвалити своїми діями російську шовіністичну імперію, яка поневолила не один народ. І ми маємо зараз можливість дати усім націям, усім країнам вийти з-під російського гніту. Тому закликаю усіх небайдужих коломиян, жителів Коломийщини і всієї України максимально допомагати, сприяти і робити все можливе для того, щоб наблизити крах Російської імперії і наблизити день перемоги світла над темрявою, перемоги України над нашим одвічним ворогом. Так, насправді об'єдналися абсолютно усі, незалежно від віросповідань, від політичних поглядів і інших речей, які усі ці роки мішали для хорошого, нормального розвитку і державотворення нашої країни. Це дуже важливо. І ще важливо, щоб ці досягнення, які ми зараз маємо, ми їх не загубили. В першу чергу солдат там чекає від людей тут навіть не амуніції забезпечення, а доброго слова. Кожен боєць там має розуміти, що тут в нього надійний тил, він має розуміти, що навіть коли він далеко від своєї сім'ї, він має бути впевнений в тому, що про його сім'ю подбають сусіди, друзі і близькі, і йому не потрібно в момент бойових дій думати, що ж там робиться з моєю сім'єю. Це дуже важливо, моральний дух кожного бійця. Це перше. Наступне. Зараз нам потрібно переводити свою діяльність більше з загальної допомоги до каліброваних товарів, які необхідні для виконання чітких завдань. Конкретно нашому підрозділу потрібні позашляховики, бажано пікапи, тому що окрім того, щоб посадити екіпаж в машину, ми зверху маємо можливість хороший крупнокаліберний кулемет поставити і хорошим, гарним ударом відправляти на концерт до Кобзона цих всіх, скажімо так, друзів, які запхалися в нашу країну і думають, що вони тут господарі. Необхідні технічне обладнання, квадрокоптери, і до них різні аксесуари, планшети, засоби зв'язку. Необхідне пальне, тому що банальна координація дій підрозділу з підрозділом вимагає колосального руху з однієї точки в іншу. Нам потрібне пальне, талони на пальне, нам необхідний транспорт, запчастини. Тобто зараз ось такі речі, тепловізори, прилади нічного бачення, приціли нічного бачення. Тобто для того, щоб ми могли ефективно зараз працювати, нам потрібно переводити нашу армію, наші добробати, наше військо в таке оснащення, щоб американські ССОшники нам позаздрили. І вони мають нам теж допомагати, тому що в Україні зараз твориться історія. І я впевнений в тому, що по завершенню, по перемозі нашій над Росією відбудеться зміна світобудови. Ті чи інші країни, навіть, звичайно, велика дяка за їхню допомогу в озброєнні, в амуніції, але кожного дня, коли вони кажуть, що ми не закриваємо небо над Україною, вони свідомо стають співучасниками тисячі смертей, дітей і мирних жителів. Нам потрібно про це розуміти. Так чи інакше, усі ми маємо усвідомлювати, що Росія як держава з сьогоднішньою владою, в неї немає шансів більше на існування. Так чи інакше, з більшими чи меншими втратами, ми цю війну вже перемогли і ми її переможемо. Питання залишається тільки в одному. Чи це буде швидко, чи дуже швидко для армії? А для цивільного населення питання, наскільки ми змогли допомогти нашій армії наблизити цю перемогу. Перемога обов'язково буде за нами, це тільки питання часу. Нам потрібно не вішати носа, не шукати розбрату, гуртуватись, допомагати, один про одного піклуватись, і все буде 4-5-0.